На годину назад у ніч на неділю Україна перейде на зимовий час. Так само вчинять і країни Євросоюзу, хоча планували вже цього року скасувати зміну літнього та зимового часу. Чому не вдалося, розкаже Тетяна Логунова. До переходу на зимовий час годинникар Андреас Фрідж почав готуватися ще тиждень тому. В майстерні у німця сотні хронометрів, і усі необхідно перевести на годину назад. У мене в майстерні багато годинників з ударним механізмом, і переводити такі екземпляри треба дуже обережно, щоб нічого не зіпсувати. Якщо просто перевести стрілку на годину назад, то може так статися, що зламається шестерня. Тому такі годинники я перевожу вперед на 11 годин. Переводити усі свої годинники двічі на рік майстер вже звик. Втім, хотів би, щоб перехід на літній та зимовий час скасували. Складне питання, але я більше схиляюся до того, що перехід треба скасувати. Я би залишив літній час, так практичніше. Зробити це обіцяли і європейські політики, причому вже з цього року, але не вийшло. Скасувати перехід на літній і зимовий час більше року тому запропонував голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Брюссельські чиновники провели інтернет-опитування серед громадян країн Євросоюзу. І 80% проголосували за введення єдиного часу. Це рішення підтримав і Європарламент, але відклав його реалізацію. Тепер новий дедлайн – 2021 рік. Затримка пов'язана з тим, що країни ЄС мають домовитися, який час залишити – зимовий чи літній. Єдності в цьому питанні наразі немає. Натомість є ризик, що через відсутність компромісу Європа може зануритися у часовий хаос. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».